Доброго дня. Тарас Кремінь, Народний фронт. Хочу засвідчити, що на території півдня України, так і взагалом в державі, декілька днів поспіль працюють вагові комплекси. Хочу навести невеличку статистику. Загалом встановлено 17 вагових комплексів. За два дні перевірено майже 6,5 тисяч транспортних засобів. Виявлено порушень за перевантаження неправомірного використання автомобільних доріг на суму понад 160 тисяч євро. Я хочу підтвердити, що незважаючи на, здавалося б, такі високі цифри, найбільші битви у нас попереду. Одна із таких відбулася сьогодні, коли в порядок денний ми з колегами, співавторами якого виступили Максим Бурбак, Ігор Бриченко, колеги від Народного фронту, намагалися внести в порядок денний законопроекти 4660 і 4661, які мають на меті впорядкувати транспортні перевезення та збільшити відповідальність як перевізників, так і компанії, які завантажують такий транспорт, для того, щоб уберегти наші автомобільні дороги. Можу сказати, що величезні протистояння точилися на Одещині. Були спроби прориву, були спроби підпалу, були погрози керівникам Укртрансінспекції, працівникам служби автомобільних доріг, а також співробітникам Національної поліції. Але я дякую нашим колегам, які працюють у сфері Міністерства інфраструктури, особисто міністру Омеляну, колегам із Міністерства внутрішніх справ і безпосередньо міністру Арсену Авакову за злагоджену ефективну і продуктивну дію. Які проблеми є на сьогоднішній день? По-перше, це недостатня кількість вагових комплексів за всіма напрямками. Таких на Миколаївщині 6, а у нас ваговий комплекс залишився один. По-друге, це низька кількість співробітників Укртрансінспекції. По-третє, це низькі зарплати. Тому ми пропонуємо найближчим часом зареєструвати відповідні законопроекти, які збільшать можливості для наших контролюючих органів, які по-справжньому зможуть допомогти вберегти наші дороги. І насамкінець хочу підтвердити, що органи місцевого самоврядування сьогодні активно виділяють кошти з місцевих бюджетів на утримання доріг місцевого значення. Тому дуже б хотілося, щоб прем'єр-міністр зосередив особливу увагу на перерозподілі бюджетних коштів для ремонту доріг. Особливо це стосується доріг півдня України, де найближчим часом розпочнеться транспортний бум, розпочнуться масові перевезення в умовах високої температури. А це означає, що буде величезний ризик знищення залишків автомобільних доріг державного значення. Дякую. Хотів би додати, що ще в 2014 році, коли я перебував на посаді міністра інфраструктури, в першому уряді Арсенія Яценюка, ми ініціювали такі ж законопроекти, які теж розглядалися в сесійній залі і не знайшли підтримки. І сьогодні було показово, що два роки поспіль по тому фракція «Батьківщини», фракція «Самопомічі», які з усіх екранів, з численних ток-шоу, під яких сценарії, на яких під них розробляються, розказують, як вони піклуються за своїх громадян, як вони захищають Україну, що вони є лише єдині патріоти, а коли приходить питання до голосування, вони жодного голосу не дають, чи знаходять якісь відмовки. Як і тоді, два роки тому, не проголосувала фракція «Батьківщини». І це знов доводить нам, що у стінах Верховної Ради існує лобі, яке відстоює інтереси перевізників, які нищать наші дороги. Попереднім урядом Яценюка було закумульовано понад 19 мільярдів гривень, які в цьому році будуть направлені на ремонт наших доріг. Можна виділяти і 19 трильйонів. Але коли в країні не буде відповідальності за перевантаження, ми жодним чином не відновимо інфраструктуру України. І тому цими законопроектами 4660, 4661 збільшується відповідальність перевізників за нищення наших доріг, а по-друге, збільшується коло осіб, які відповідальні. Тому що і власники вантажу, які відгружають по 60-80 тонн, вони знають і вони врешті-решт заохочують перевізників до порушення чинного законодавства. І взагалі у нас в країні повинно відновитися право і за порушення законодавства повинна відновитися відповідальність. Тому всі ті, які ратують за відновлення інфраструктури, за те і лемітували в ефірах про те, що уряд нічого не робить на відновлення інфраструктури, будь ласка, голосуйте і захищайте наші дороги. Тому ми звертаємося до наших колег з профільного комітету завтра розглянути
ці законопроекти як невідкладні і в четвер повернутися до голосування. І врешті-решт тоді країна побачить своїх героїв і свої імена. І всі будуть пам'ятати, коли ви в'їжджаєте своєю машиною в яму, яку не заасфальтували, і яка збільшується кожен раз, тому що відсутній ваговий контроль, подякуйте цих героїв, не забувайте їх. Шановні друзі, я так само хотів би нагадати, що цей тиждень присвячений в Україні безпеці дорожнього руху і погана якість покриття, з чим ми зараз і працюємо, є причиною високої смертності, про яку ми так само багато говоримо, намагаємося її зменшити. Тому ці важливі законопроекти мають бути прийняті, і як член Комітету з питань транспорту вже завтра на засіданні буду вимагати їх підтримки, і щоб ми їх могли включити в порядок денний вже в четвер. Ми маємо їх проголосувати, маємо повернути державний контроль на дороги України, і як фракція Народного фронту проконтролюємо це.